20. І майже місяць село знаходилось під окупацією російського ворога. В цій школі ворог влаштував свій штаб. Живим щитом він використав цивільних мешканців, всіх жителів села Ягідне. Цей підвал попали 4 березня вранці. Нас звели під дулами автоматів, завели до підвалу нашу першу вулицю, і ми всією вулицею сиділи в цій кімнаті. Тут було 37 чоловік, 9 із них дітей. В підвалі були 27 днів, вижили стоячи і сидячи. 11 людей загинуло, на жаль, і були малюки, сказали. Ну, одужуйте. Ви молодець. Дякую за службу. Вам за службу, за збереження життя. Дальше. I think not all of the German politicians would say the same, but I feel deeply ashamed that is all too late, and part of my job was in the last year to help delivering weapons as fast and as many as we could, and this is an ongoing promise. This is something that is really, really special. Good, and this is an ongoing promise. So there are three